роком на Миколаївщину прийшли й нові можливості для створення сім'ї. Оминаючи бюрократичну тяганину, тепер зареєструвати шлюб можна лише за одну добу. Про переваги нововведення – далі Олександр Гордієнко. Для деяких міст України такий спосіб експрес-одруження не новина. Але у місті Нерещених прискорену процедуру реєстрації впровадили нещодавно. Раніше даний планний проєкт він працював в прифронтових областях, а також в туристичних зонах. Місто Київ, місто Одеса, місто Херсон. Сьогодні додатково розширено перелік областей, де працює даний проєкт, і ми організовуємо започаткування даної процедури на теренах Миколаївщини. Молодята, які вирішили скористатися даною послугою, мають звернутися до організатора шлюбної церемонії, інформація про якого розміщена на сайті Міністерства юстиції, після чого обрати час та місце проведення реєстрації шлюбу. Третій крок – укладання відповідного договору з організатором. Мін'юст пішов по кроку. Боротьбу з корупцією. Не шляхом покарання, не шляхом боротьби, а шляхом створення умов, за якою корупція буде неможлива. Людина обирає час, сплачує певні кошти в державу, з цих коштів сплачуються податки і реєструє свій шлюб в задоволений термін, який людині зручно. Молодятам більше не доведеться чекати місяць, аби укласти шлюб. Можна просто прийти до РАЦУ, подати заявку і сьогодні ж стати чоловіком і дружиною. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.